Цікавою цитатою з інтерв'ю, зокрема від очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова, він пояснив, що інформація про українських агентів в оточенні російського диктатора Володимира Путіна паралізує роботу ворожої влади. Пан Буданов в інтерв'ю болгарському телеканалу BTV про це сказав. Буданов пояснює, що у Путіна і так знають, що українська розвідка має доступ до таємної інформації, але коли ГУР констатує цей очевидний факт, у Росії починають, так мовити, проводити внутрішні перевірки, які нічого не змінять, і це вигідно Україні. По-перше, як сказав Буданов, вони розуміють, що у нас все одно є свої джерела, інформація завжди буде зброєю, нехай перевіряють, нехай шукають. Можу навести такий приклад. Це було ще до початку війни, був один випадок, коли вони зрозуміли, що є витік інформації в команді. Що вони почали робити? Вони почали перевіряти абсолютно всіх. Почали перевіряти всіх, хто має родичів, контакти, близьких на території України. Як ви можете здогадатися, вони є майже у всіх, тільки за результатами цієї справи вони ув'язнили 3 людей, а 31 людину звільнили і перевели в інші місця. Ще великий відсоток людей потрапив тим часом під певний тиск. Тобто вони паралізували власну роботу. І Буданов запевняв, що в оточенні Путіна є агенти ще раніше, які співпрацюють з українською розвідкою. Тому дійсно ось такі підтверджені факти і заяви в інтерв'ю, вони змушують Путіна і все керівництво Російської Федерації задуматися, чи є серед них, серед оточення кріт та людина, яка може зливати ту чи іншу інформацію, і починається ось ця перевірка.